Ще від середини 90-х гурт Нічлава не виходив на сцену у повному складі. 20-річна творча пауза перервалась репетиціями. Нещодавно музиканти відновили свою діяльність та плідно працюють над новими композиціями. Я розумію, що час іде. Мені вже не 15 років і далеко вже не 16. І я просто вирішив, сказав хлопцям, що давайте, є можливість. Нам, в принципі, є що показати, тому що за час того нашого, скажімо, відсутності в музиці, мені, наприклад, особисто вдалося написати там дуже багато пісень. У нас є невеличкий план, який ми хочемо реалізувати найближчим часом, можливо, навіть до кінця цього місяця. І вже в кінці цього місяця вже можна буде побачити, що наші слова не розходяться з ділом. Зараз Андрій Підлужний працює над захистом своїх авторських прав на ряд композицій, які написав ще 20 років тому. На найближче майбутнє, окрім запису нової пісні, заплановано чимало сюрпризів для шанувальників. Проте розкривати всі деталі ще зарано, каже співак.